Доброго вечора Сергій Петрович, дякую за можливість спілкуватися з вами сьогодні і е, пропоную говорити про те, як Кіровоградщина проживає децентралізацію. І цього тижня в Кропивницькому відкрили обласний центр розвитку громад. Як нам пояснив керівник цього центру, який приходить згодом до нас в студію, це, ну скажімо так, недержавна установа, яка допомагає державі виконувати реформу. І е, обласну владу, в тому числі, він згадував як партнера у цій справі. Чи вважаєте ви партнер? Цю організацію, яка тепер з'явилася на Кірвоградщині, по-моєму, до речі, це перший офіс реформ в Україні. Загалом, так. доброго вечора. Дійсно, це надважлива інституція для спілкування із мешканцями громад із керівниками територій, оскільки влада і громадські організації це є партнерами в реалізації надважливого проекту для майбутнього України, а саме децентралізації і створення громад. Ми очікували на створення цього центру, і тепер в координації разом можемо надавати інформацію, можемо надавати підтримку, оскільки мова йде не лише завдання створити громади, а далі тоді вчити управлінців управляти цими громадами. Оскільки управлінці потрібні в більшій кількості громад ніж це було до цього часу, коли 21 район, 4 міста обласного значення зараз значно більше буде громад, які потребують ефективних менеджерів. Плюс до того і супроводжувати розвиток цих громад шляхом консультацій щодо отримання грантів, щодо отримання додаткового фінансового ресурсу. А зараз при в безвізовому режимі з Євросоюзом цей шлях відкривається ще більш ефективніше. Приїжджали, до речі, в Кропивницьке відкривати цей центр представники Європейського Союзу, саме ті, хто займається питаннями реформ в Україні в частині децентралізації. Задаюсь весь час питанням: для чого європейцям, аби ми були. Децентралізовані, реформовані і таке інше. Тому що це питання не тільки, скажімо так, допомоги експертною думкою, а подекуди ще й значною мірою фінансовою підтримкою. Коли проаналізувати розвиток громад і результати діяльності, які створені у нас в Кировоградській області, то відповідь лежить на поверхні. Фінансовий ресурс. Такий у громад, яких немає в тих територіях, які існували з 95-го року після останньої адміністративної реформи. Тобто працює ефективна система управління, яка має на меті насамперед розвиток. Давайте по цифрах. В 2015 році у нас було дві громади, вибори проведені Маловиськівська і Бобринецька. Це зараз найуспішніші громади. Відсоток виконання бюджету, наприклад, в Маловиськівській громаді більше 200%. Вдвічі більше, ніж запланували, вони зараз уже реально працює бюджет. В 2016 році у нас пройшли вибори в Новоукраїнській, Соколівській, Великондрусівській громаді, і вони мають тепер прямі бюджетні стосунки з державним бюджетом. Лиш а в 2017 році лише за три місяці. Дві громади Ганівська, Великосеверинівська – пройшли всі процеси і 30 квітня у них вибори. Ще дві громади Помічнянська і Компаніївська, чекають на проведення виборів. Ще чотири громади Первозванівська, Бережинська, Смолінська і Тишківська – завершують об'єднавчі процеси і теж будуть очікувати на проведення виборів. І зараз уже е, на старті майбутні Обоснівська, Аджамська. І е, досить потужна громада, яка формується в Олександрійському районі. Тобто зараз ми вже можемо говорити про те, що протягом 17-го року трьох місяців 9 проти за 2 -5 роки 5, пішли в об'єднавчі процеси, тому що побачили е, той е, фінансовий ресурс і ті можливості розвитку, які дає їм держава і дає децентралізація. Щодо е, бюджету, оскільки мова йде про кошти, чи е, коштів буде більше, чи коштів буде менше. Е, то приємно говорити про те, що е, надходження до місцевих бюджетів е, в 2017 році, за січень-березень, відсоток виконання бюджету 132, В порівнянні з таким ж самим періодом минулого 2016 року, 150%. Ми говоримо про саме тебе. Зараз ми говоримо про. Е, Загаль, про зведений бюджет області. Щодо е, об'єднаних територіальних громад, то коли е, бюджети міст обласного значення відсоток виконання 122%, районів 149%, то об'єднаних територіальних громад 153%. Це найбільший відсоток е, виконання бюджетів. Зокрема, говорю Маловиськівська громада е, відсоток виконання за 200. Тобто, це е, той ресурс. І зараз можна чітко стверджувати. Спроможність бюджету з розрахунку на одного мешканця громади, на одного мешканця Кіровоградської області. Найсильніший, найбільший об'єднаних територіальних громад. Це поки держава підтримує. А далі як? Чи це вже залежить від того, як будуть хазяйнувати? Це такі правила утворення бюджету. А додатково до цього ресурсу, що я назвав, отут уже йде державна підтримка у вигляді коштів державного фонду регіонального розвитку, коштів на соціально-економічний розвиток територій і ще окреме джерело саме для об'єднаних територіальних громад, кошти на соціально економічний розвиток об'єднаних територіальних територіальних громад це додаткове третє джерело. Обов'язкове і тому ті, хто йдуть об'єднавчі процеси, вони окрім... Потужного власного бюджету, отримуючи підтримку від держави на соціально-економічний розвиток. Щодо е, саме е, перспективного плану, хотів би е, зазначити. Дійсно, насамперед, добровільність це є найважливішим принципом утворення об'єднаних територіальних громад. Так декларував президент. І так є насправді. Перспективний план, який підготувала обласна державна адміністрація, схвалила обласна рада, який зараз проходить експертизу урядову, це пропозиція щодо найефективнішого, найбагатшого надалі механізму утворення і функціонування громад Кироградської області. Громади можуть використати цю рекомендацію і бути надефективними? Ні. Вони можуть е, послухати цю пропозицію і далі створювати свою громаду, е, можливо, не таку потужну економічно, але вона буде відповідати тим запитам, які є на територіях. Е, і тому ми зараз будемо бачити про те, що не всі громади будуть максимально ефективними. Е, тому. і... Е, це вже на розсуд безпосередньо е керівників територій, лідерів територій і відповідальність про те, що ми йдемо шляхом не максимально ефективної громади, а максимально е тієї, яка відповідає запитам Це мешканців е території. Ну можливо, практика доведе їх правоту, правда? Тобто, треба як. Досвідом вивчати ситуацію, хочу торкнути ще одного питання, поки ми маємо кілька хвилин. Про те, що ті громади, які вже утворилися, співпрацюють працюють разом з тими органами влади, виконавчими і і місцевого самоврядування, які існували раніше, не завжди бачення розвитку чи там, скажімо, там певних ситуацій збігається в керівників ОТГ із тими, скажімо так, аборигенами, які владою займаються на місцях уже давно. Вам доводиться виступати арбітром в таких ситуаціях? І як бути, як уникнути цієї ну, чи багато чи багатовладдя, назвіть як завгодно? По перше, лідерами громад стають непересічні. Незручні, не завжди м'які в поведінці особистості. Вони пішли першими в ці об'єднавчі процеси, дещо не до кінця визначено повністю не прийнятий весь пакет е законів, оскільки закони приймаються як відповідь на ті питання, які виникають. Протягом їх діяльності. І тому дійсно інколи виникають непорозуміння, але ну варіант один вихід, один і порада одна це вміння домовлятись. Воно повинно бути присутнє лідерам громад і тим керівникам, які беруть участь в формуванні об'єднаних територіальних громад, і управляють тими. Районними державними адміністраціями, районними радами, депутати районних рад, які міських, рад, на, міських очевидно, рад теж безумовно, які обрані на е, минулих виборах. Я вам дякую за розмову сьогодні. Будемо разом спостерігати за тим, як змінюється Україна, і Кіровоградщина, безумовно в складі всієї держави. Е, і побачимось в нашій студії знову. Дякую до зустрічі.